Знаєте, шановні вчителі та батьки, перед визначних дат, які традиційно і щорічно відзначаються в нашій державі, є день, коли особливими почуттями наповнюються серця всіх. День, у який погляди та спомини одних скеровані у далеке чи зовсім недалеке минуле, а інше – у майбутнє. Цей день одинаково дорогий для всіх. День 1 вересня – день початку нового навчального року. Святковий та урочистий цей день для всіх нас. Але особливо радісним, урочистим та святковим він є для наших найменших школярів, наших першокласників. Наші наймолодші школярі, ласкаво запрошуємо вас на нашу лінійку. Вітаємо їх! Школа, до внесення державного прапора України стояти струнко. Нести прапор. Thank you.
Урочиста лінійка присвячена святу знань 1 вересня оголошується відкритою. Анна Іванівна Йоник, начальник капітального будівництва Самбірського міськвиконкому Георгій Миколайович Мендришора, голова ради школи інженер цукрового заводу Ольга Миколаївна Кір, декан отець-магістр Іван Гаваньо, наш батько отець Микола Бухній, старший офіцер по виконній роботі підшефної частини Олег Федорович Хміля та від товариства «Просвіта» Володимир Дмитрович Тимчишин. Так, слово для привітання надається гостям. Просимо до слова Іванну Іванівну Йоник. Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, дозвольте мені від імені міського відділу освіти щиро привітати вас прекрасним святом Днем Знань. Побажати всім вам, і вчителям, і батькам, і учням міцного здоров'я, щастя, радості, всього найкращого в житті. Національна програма української школи ставить питання українській державі, український вчитель. І сьогодні, шановні батьки, хочу завірити вас, що педагогічний колектив середньої школи номер 9 справиться із тими завданнями, які стоять перед національною освітою. Тому що в цій школі працюють висококваліфіковані вчителі, знаючі, добрі. Сьогодні мені особливо хочеться звернутися до найменших, до першокласників, до їхніх батьків, які тут присутні, і до бабусь. Сьогодні в них надзвичайний день, який запам'ятається і батькам, і дітям на все життя. Сьогодні ваші діти сядуть вперше за парти. І хочу сказати, що оці маленькі громадяни України, які стоять на цій лінійці, вони виростуть справжніми людьми, тому що вони є громадянами і сядуть за партами дітьми незалежної України. Сьогодні
Перший урок їхній називається «Бог, Україна і родина». Ці великі слова самі говорять за себе, що в наших душах і в душах наших дітей буде виховуватися тільки найкраще. Буде Бог, буде Україна і буде родина. Отож, в сьогоднішньому, в цьогорічному навчальному році у всіх школах міста вперше вводиться предмет етика християнської моралі. Чому я як інспектор наголошую на цьому предмету? Бо саме його бракувало нам 70 років для того, щоб ми з вами були справжніми цивілізованими людьми. І цього навчального року, шановні батьки, такий прекрасний предмет, який потрібний для душ наших дітей, буде вводитися в цьому навчальному році. Отож, ще раз мені хочеться привітати вас, побажати вам всього найкращого, щасливу дорогу, і хай дійсно благословить вас Бог на все прекрасне. Дякую. До слова запрошується Георгій Миколаєвич Мендришора. Шановні вчителі, батьки, дорогі учні, дозвольте мені від імені Самбірської міської ради народних депутатів та її виконавчого комітету поздоровити вас з початком нового навчального року, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, навчанні і праці на благо нашої незалежної держави Україна. Дякую за увагу. Слово надається голові ради школи Ользі Миколаївні Гір. Шановні учні, батьки, бабусі, гості, сьогодні 1 вересня. Кожного року 1 вересня діти йдуть до школи. Цей день називається День знань. Сьогодні хвилюються всі. Сьогодні хвилюєтесь ви. Сьогодні особливо хвилюються батьки. Сьогодні святковий день для наших першокласників. Які вони гарні сьогодні, маленькі. За ручки сьогодні привели їх батьки. Їх сьогодні поведе у перший клас у невідому країну знань їх перша вчителька. Ви сядете за парти, за такі незвичні, незручні. Вас навчуть писати перші слова «Мама, Україна, мир». Тож несіть те звання нашого українського учня. Звичайно, ми віримо, що наші вчителі виховають вас у зовсім другому такому дусі, як були виховані ми вже тих 70 років тому, може, нас вчили, ну, вчили не того. А зараз ми хочемо бачити вас здоровими, щасливими, розумними, з добрим серцем і золотими руками. Ми бажаємо, рада школи, всі батьки, вам щасливої дороги у те невідоме, невідоме життя шкільне в країну знань. І прийміть від нас батьківське благословення. Хай сили небесні стають вам у поміч, до світла і правди покажуть шлях. Хай ласка Господня відверне всю неміч, здоров'я і щастя в житті вам додасть. До слова запрошується декан отець-магістр Іван Гаваньо. Шановні вчителі школи номер 9, дорогі діти, я щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Я сьогодні вперше замітив одну цікаву особливість шкільної лінійки. На ній добре видно, що людина зростає. Ось подивіться відстань між отими першачками і старшими 11 класами. Відстань ця не тільки фізична, не тільки в зрості. Вона внутрішня,
вона духовна. І я ще раз закликаю вас, всіх дітей, зростати безнастанно. Бажаю вчителям і дітям знайти гармонію відносин між собою у вашому спільному шкільному житті. Я вітаю особливо цей день батьків, які привели вперше своїх дітей до школи. Мені близькі ваші почуття, бо в цей же день і мій синок також вперше приступає поріг школи. Я хочу побажати вам, батьки, щоб ви допомогли школі, народові, Богові, отим дітям, яким ви дали світло чуттєве, пізнати світло духовне, щоб вони справді стали людьми, особами, які б могли б наповнити нашу землю, перетворити її і піднести на той рівень, якого всі ми очікуємо, зробити наш народ європейською нацією. Я бажаю викладачам здолати всі труднощі, які чекають їх у цьому році, матеріальні, психологічні, духовні. А особливо бажаю нашим дітям, щоб вони мали сили, здоров'я, наснагу приймати в себе оце світло духовне, без яких вони не можуть стати людьми. Ще раз вітаю всіх і молю Господа Ісуса, щоб Він дав вам сили, дав наснагу і можливість зростати день у день. Хай благословить вас Бог! Слово від батьків надається отцю Миколі Бухнію. Слава Ісусу Христу! Я щиро здоровлю всіх, хто сьогодні тут є присутній. Найперше, наших учнів, особливо цих маленьких, які прийшли вперше сюди, які переступили вперше той поріг тої прекрасної школи. Вітаю їхніх батьків, дідусів, бабусів. Вітаю всіх, хто прийшов сьогодні, бо це сьогодні великий день для нас, батьків, для вас, дітей. Великий день для всіх, тому що з одної сторони це є перший день для тих першачків, а з іншої сторони це є останній рік для тих, котрі прийшли в 11 клас. Пам'ятайте всі, любіть ту школу як свій рідний дім, тому що це є своєрідний ваш другий батьківський рідний дім. Шануйте працю всіх, хто прикладає тут для того, щоб ви виростали щасливі, здорові, повні знань. Шануйте ту працю, хто приклав для того, щоб ця школа була такою прекрасною, хто ремонтував її, хто приготовляв вам для сьогоднішнього того початку навчального року. Я щиро здоровлю всіх, тому що це не тільки є, діти, початок навчального року для вас, але це є початок навчального року і для нас, батьків. Особливо першачки, особливо ті маленькі діти. Ви, батьки, знову вступаєте в свій перший клас разом із своїми дітьми. Нехай Господь опікується вами, щоб ви, ті, хто прийшли сюди навчатись, щоб ви повні знання принесли радість для своїх батьків, щоб ви, навчаючись тої науки, щоб ви принесли радість цілому нашому українському народові. Нехай це щедрий Господь нагороджає всіх вас щастям, здоров'ям, щоб ви повні сили і наснаги закінчили той навчальний рік, щоб ви під опікою Божою завершили його і щасливо закінчили отой навчальний рік. Нехай благословляє всіх вас Господь. Слава Ісусу Христу! Від почесної воєнної частини слово надається Олегу Федоровичу Хміляру, старшому офіцеру по виховній роботі. Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості, дозвольте мені від імені командування військової частини привітати вас з Днем Знань, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Першокласникам я хочу побажати, щоб вони добре вчилися, слухали своїх батьків, добивалися високих знань у навчанні. Ну а 11-класникам я хочу побажати в першу чергу, щоб вони наполегливо вивчали військову справу,
Тому що від того, наскільки вони візьмуть знань по військовій підготовці в школі, буде залежати їхня служба в армії. Чим більше візьмуть, тим служба буде набагато легше, особливо в перший період служби. Ну і на закінчення я хочу сказати, що двері нашої військової частини завжди відкриті. І я приглашаю всіх учнівців-класників в будь-який час приходити до нас, вчитися, дивитися, ми завжди раді все показати. Дякую за увагу. Від товариства «Просвіта» слово має Володимир Дмитрович Семчишин. Шановні отці духовні, шановна дирекція школи, дорогі учні і наші найменші першокласники, шановні батьки і дорогі гості, дозвольте від громадського політичної організації Самбірщини вітати вас прекрасним сьогоднішнім днем, днем 1 вересня, днем знань, і побажати вам успіхів у вашій роботі в новому навчальному році. Дозвольте вам побажати щастя, здоров'я батькам, багато хороших відзивів і багато віддачі від ваших дітей маленьких. Щастя і здоров'я вам в новому навчальному році. Країну знань бажаю добра вам. Дякую за увагу. Слово для привітання надається заступнику директора по навчально-виховній роботі Сусані Євгенії Іванівні. Дорогі діти, шановні батьки, шановні гості, сьогодні надзвичайне свято. Це є свято всього народу, День знань. Сьогодні всі хвилюються, хто присутній тут, хто відправив дітей в школу. Тобто вся громадськість сьогодні живе цим днем. Днем 1 вересня. Святом знань. Знання потрібні кожній людині. Знання і здоров'я – це є два багатства, якими людина є завжди багата. Здоров'я, якщо людина здорова, вона є вже багата. Знання – це є багатство, яке ніколи ніхто нікому не відняв. І чим людина з роками стає більш дорослішою, тим вагоміший стає в неї багаж знань. Сьогодні на лінійці тут присутніх більше 800 учнів. Учні других, 11 класів, гарно відпочили. Бог дарував нам гарне, тепле літо. Ви зміцніли, здорові повернулись до рідної школи. Сьогодні на лінійці стоїть 78 першокласників, які вперше сьогодні сядуть за лаву, шкільну лаву, за парту, які сьогодні відкриють першу сторінку цікавої, прекрасної книги знань. Я бажаю усім вам, учням нашої школи, першокласникам, доброго здоров'я, успіхів у навчанні, наполегливості, праці, вихованості, щоб усі ці побажання, які тут вже звучали, ви сприйняли, пропустили крізь свою душу, серце і розум. Я вітаю вас святом знань, бажаю вам усім доброго здоров'я і вам, і вашим батькам. Хай Бог вам допомагає у цій прекрасній роботі вчитися, вчитися, вчитися. Зараз до наших першокласників звертаються найстарші учні нашої школи, наші 11-класники. Тим, хто з двору в ранню пору поспішає в перший клас, всім бажаємо щастя гору, ще й здоров'я на запас,
щоб мерщі їм захотілось першу книжку прочитати, щоб дружили, не сварились та учились лиш на п'ять. Ви в шкільній сім'ї найменші, наша вам любов і шана, будьте завжди перші у труді та у навчанні. Любіть Україну, свою батьківщину, плекайте любов до живого. Нехай наш величний і славний Кобзар вам вказує шлях до ясного. Що біди вони знали, у щасті зростали, до вершин науки чітко крокували. Прийміть ви ключ до знань, нехай відкриє він дорогу у світ науки, світ пізнань, щоб ви з ним завжди йшли у ногу. Разом з ключем нашим першокласникам 11-класники вручають книжечки. Я не міг діждати зранку, прокидався 10 раз. Це ж не жарт, я йду сьогодні перший раз у перший клас. Де Мар'янка наша школ, стала рано як ніколи. Швидше, мамо, швидше, татку, скільки ж можна вас чекати? Я йду не в десяток, а на перший свій урок. Семен круж ліє, Семен круж співає. День такий знаменний, раз в житті буває. Як радіє вересень, як сміється хмарка, як усі ровесники, я тепер школярка. Я маленька, невеличка, хоч за те добре знаю, що край рідний України, я її кохаю. У молитві руки зносим, і у Бога щиро просим, дай здоров'я нам і сили, щоб добре не вчились. Дух Святий хай з нами буде, щоб настали добрі дні. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Зверни, молимось, Боже, єдиний.
зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і нова літа. Дорогі учні, шановні батьки та вчителі, ось і наближається до кінця наше свято. Ви вирушите в новий великий похід за знаннями. Тож всього вам найкращого у цьому навчальному році. А тепер дзвени перший дзвінок. Право зробити це надається учневі-випускнику 11 класу Сузанському Олегу та нашій першокласниці Веренчак Іринці. Державного прапора України стояти струнко. Винести прапор. Свято 1 вересня Дню знань оголошується закритою. Thank you.
зараз усі йдуть на уроки. Значить, першими з лінійки йдуть наші першокласники. Наступними за ними йдуть 11 клас. І далі в порядок номер 8. Перший йде в дитячий садок номер 6. Так, дякую усім за свято. Але ви не будете ставати, я ще раз зроблю. Добре, ти нам кажи, щоб ми посміхалися, кажи, що за 20. Малюватися, танцювати, співати.
співати, тобто здобувати знання. А для того, щоб ми з вами здобули знання міцні, тверді, щоб ви добре вчилися, ви повинні старатися. Як ви думаєте, будете ви старатися чи ні? Будете. Будете виконувати все, що ми будемо тут робити? Все. Добре, молодці. Ну, якщо ви будете старатися, значить ми з вами будемо і добре вчитися. А потім, уже в кінці року, побачимо ми з вами, як же ми старалися, що ми навчилися за цілий рік і чого ми досягли. Крім навчання, дітки, з вами будемо готуватися до різних свят у нас, які будуть відбуватися. І в школі, і самі будемо свята робити, і, може, мами нам запропонують згідно відродження всього, яке свято таке спільне з мамами, з татами, що ми плануємо, я думаю, що допоможуть мами і тати зробити, і ми постараємося. Значить, ми одночасно будемо із мамами, з татами вчитися із вами і відпочивати. Відлетіло або відлунало літо. Прийшли ми з вами в клас, і перед нами стоять обов'язки. Які ж перед нами обов'язки, дітки? Ми повинні бути в першу чергу чемними. Правда? Чемними. Раз ми прийшли до школи, ми повинні бути і сухняними. Правда? Сухняними. І якщо вчитель щось говорить, пояснює, що дітки повинні робити? Слухати. А якщо ви будете уважно слухати, то щось ви з кожного уроку візьмете для себе цінного, цікавого. І те, що ви почуєте на уроках, в класі, те ви понесете додому і розповісте мамам, татам, бабусям і дусям. Що ж ви цікаво дізналися за один день у своєму класі? Що ви робили цікаво, про що ви дізналися, як ви відпочивали? І ми з вами так будемо працювати щодня. Це наша держава, це наше місто, це наша вулиця, по якій ми ходимо, це наша рідна школа, це наш оцей садочок, та і наш будинок, домівка, де ми з вами живемо. Оце все є Україна. А не слухаєте з мене? Це все є Україна. І ми з вами, всі, хто живемо в нашому будинку, в домі, на нашій рідній українській землі, є українцями. А ми з вами маленькими українськими дітками. Правда? Ми ж українці з вами. А раз ми українці, то ми повинні розмовляти чистою, грамотною українською мовою. А для того, щоб ми могли не писати, читати, вчитися, читати і розмовляти, ми повинні вчитися. Отже, грамотності, правильності вимови, щоб наша мова була милозвучна, дзвінка, співуча, яку оспівують у піснях, і ми будемо з вами вчитися. Співцем української мови. Всього найкращого для держави є, був і залишається наш український кобзар Тарас Григорович Шевченко, який у своєму вірші, який знають ще ваші дідусі, бабусі, мами, тати, заповіт говорить, мати їх новенькі. Ну вже хто купив, то добре. Нам міськно таке подарувало, добилися ми, і подарувало нам новенькі красиві букварики. І до цих же буквариків у нас є зошити для письма. Ці зошити для письма якраз відповідають оцьому букварику. Отже, ми будемо одночасно працювати на уроках читання по букварику, на уроках письма, згідно букварика, ми будемо працювати у цих робочих зошитах, які так і сплановані згідно сторіночок букваря. Тому нам буде того року дуже легко працювати. Це є республіканського зразка букварик і зошити. Ми вирішили перейти не на наше конфесійне українське, а на республіканські, тому що тут співпадається і набагато легше буде працювати дітям. Для цього, щоб ми з вами працювали добре на уроці, в оцих зошитах ми, дітки, повинні мати з собою кожного дня підстругані кольорові олівчики. Чому кольорові олівчики, а не фломастери?
тому що тут папір є дуже тоненький. І якщо фломастером дитина замалює цю першу сторінку, то ця сторінка вже заливається, і оцього другого малюнка не видно. Тому я прошу вас, мамів, татів, всіх різних, що тут є, підстругайте дітям ось ці кольорові. Підстругайте, і щоб вони кольоровими лічками, тому що на кожному уроці у нас буде граматична хвилинка, і потім після тих граматичних хвилинок у нас є малюночки, які ми... І радіє. Як і всі. Молодчина, нічого не розгубитися, то є дитина. Андрійко. Все навкруг. Андрійко, ми не заводимо. Все навкруг є. Тільки встань, Андрій. Добре, молодці. Дивіться, а може ще хтось знає, які віршики, дітки? Не знаєте. Добре, от сьогодні ми з вами говорили, що в нас дуже цікава тема. Бог, родина, Україна. Хто ходить з вас до церкви? Знаєте, хто ходить? А ну, знаєте. Ой, молодці, всі ходять. Добре. А хто знає якусь? Сідайте, сідайте. А хто знає яку гарну молитву, дитячу? А ну, Юрчик, а ну, скажи. Ну, ми послухаємо. А потім ми разом вичимо, що молитву. Давай. Я лягаю спати, коли в мене зложимати два ангели по руках, коли мене голова. Добре, молодчинка, сідай, досить, вистачить, він буде це добре. Так, хто ще знає молитву по якусь? Прошу, Іван. Молодчинка, а ще хто знає молитву? Прошу, молодчинка, як знається? От які гарні слова. Добре, ще хтось хоче розказати? Прошу. Ой, як їх знає багато. Добре, молодчинка, ще Іринка хоче? Прошу, прошу. Ні. Добре. Так, молодці. Отже, я дуже задоволена. І знаєте що, дітки, чому я вернулася якраз до кінця цієї точки?